це не можна розділяти, це моє життя. Я і тхе-кво-до – це одне ціле. Цього хлопчину звати Назар Циганенко. Минулої п'ятниці він разом з одноклубниками з клубу «Зірки Олімпу» показував свої навички у тхе-кво-до перед сумчанами. А за два дні до того у Хмельницькому у рамках Всеукраїнської літньої універсіади з тхе-кво-до, де взяли участь 60 учасників з 12 областей України, які представляли 28 навчальних закладів, він дійшов до фіналу, у якому поступився спортсмену з Харкова і здобув срібну медаль. При цьому це було повернення Назара на татамі. Шукав себе у других речах, але потім зрозумів, що без тхе-кво-до я не можу жити. Це моє передання, та я себе тут відчуваю дуже-дуже добре. Про почуття, які переживає, виходячи на татамі, каже. Відчуття були дуже класні. Я знав, що я покажу якийсь результат, та я не чекав, що я можу після такого довгого простою. Я не змився спортом більше 2 років. Це дуже класно, це дуже драйвово. Назар говорить, перед будь-яким поєдинком відчуває мандраж. Мандраж є перед любим поєдинком, і це нормально. Просто треба навчитися боротися з цим мандражем і далі працювати. Тренер Назара його виступом на універсіаді задоволений. Програв бронзовому призеру чемпіонату Європи по дорослих. І це був його перший виступ по дорослих, тому я вважаю, він виступив на максимум. Далі у нього все тільки починається. Починається доросла кар'єра, тому будемо їздити на змагання та перемагати. Про свою мету Назар каже. Мета для початку виграти Кубок України. Для початку так, а потім далі більше. Крім Назара, бронзову медаль універсіади здобув сумський студент Ярослав Маринченко. Крім того, у Хмельницькому відбувся Кубок України з тхе-кво-до. Троє сумчан, вихованців клубу вищої спортивної майстерності «Зірки Олімпу» та обласної дитячо-юнацької спортивної школи піднялись на п'єдестал пошани. Єлизавета Мяснянкіна та Варвара Нефьодова здобули срібло турніру, Кирил Коваленко – бронзу. Олександр Качанов, Валерій Коваленко, Євген Абрасімов. Суспільне новини Суми.